Селям алейкум, Харлах Шамлар. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут мы обсудим новости сегодняшнего дня, важные новости относительно временно оккупированного Крыма. И начнем со следующего. Европейский Союз принципиально готов присоединиться к украинской инициативе по созданию крымской платформы с целью деоккупации полуострова, а также будет сохранять санкции против России до полного восстановления суверенитета и территориальной целостности Украины. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский на брифинге после саммита ЕС-Украина. Давайте его послушаем. Ми детально обговорили регулярні порушення прав людини в Криму та залучення Європейського Союзу до захисту кримчан, що страждають від тимчасової окупації і від політичних переслідувань. Я радий, що Європейський Союз принципово готовий долучитися до нашої ініціативи щодо формату «Кримська платформа». В свою очередь, президент Европейского совета Шарль Мишель подчеркнул, что Европейский Союз будет продолжать поддержку территориальной целостности Украины и осуждение незаконной аннексии России Крымского полуострова. Вот что он сказал. Підтримка з боку Євросоюзу Мінських угод і невизнання анексії Криму та Севастополя Росією залишаються з нашого боку непохитними. Санкції на підтримку цієї політики були продовжені 1 жовтня. Також у нас є конкретні персональні санкції проти осіб, які будували Керченський міст. Кроки Володимира Зеленського, спрямовані на подолання цього конфлікту, дуже важливі. Ми закликаємо Росію взаємно здійснювати такі кроки, щоб знайти мирне врегулювання, яке поважало суверенітет і територіальну цілісність України. Ми закликаємо Росію виконати свої зобов'язання. Роман Бессмертный, политический деятель, экс-представитель Украины в политической подгруппе трехсторонней контактной группе в Минске. С нами сейчас на прямой связи. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечера. Добрый вечер. Уже неоднократно из уст президента Владимира Зеленского и украинских чиновников звучит инициатива создания международной диалоговой платформы по Крыму. Что для этого нужно? Что нужно все-таки для того, чтобы она была создана и в каком формате она может быть эффективной? Перше, добре, що вище політичне керівництво після 1,5 року своєї діяльності почало в своїй риториці згадувати про кримську окупацію, про права кримських татар, бо рік, можна сказати, що на цю тему до зустрічі діячів кримсько-татарського руху взагалі про цю тему ніхто не говорив. Тепер друге, що мене дуже турбує. Вперше, десь рік назад, пам'ятаєте, ми в розмові з вами, я казав, що мене тоді стривожило, чому в питаннях звільнення заарештованих, затриманих, осуджених, насправді військовополонених і цивільних кримських татар відбувся процес, коли їх вилучили і структурно вивели в окрему групу. Пам'ятаєте, йшла мова про те, що спочатку будемо звільняти тих, хто в Донецьку, Луганську, потім тих, хто в Росії, і майже 1,5 сотні кримських татар взагалі випали з цього процесу. Мене дуже турбує ця ідея кримської платформи за рамками Нормандії, за рамками трьохсторонньої контактної групи, за рамками Женеви плюс. Зверніть увагу, про ці 150, майже 150 осіб, майже 150 кримських татар, які навіть толком ніхто не знає, вони знаходяться в Криму, вони знаходяться в Росії, уже ніхто не говорить. Чем опасно создание платформы за рамками нормандского формата, за рамками Женевы плюс и Минских соглашений, Минских переговоров? Це типова тактика радянської, російської, імперської і нинішньої російської дипломатії структурно вивести частину з цього процесу, і я вас запевняю, наступним кроком буде, як тільки Росія війде в цей процес, а я не бачу проблем, щоб вона війшла в дискусію навколо Кримської платформи, це тиск на те, що ця тема є внутрішньою темою Російської
Федерації. І це буде крапка в питаннях анексії. То есть разделение вопроса Крыма от Донбасса будет иметь серьезные последствия? Безумовно, я хочу нагадати, що створення Організації Об'єднаних Націй і визнання України, Білорусі засновниками Російської Федерації, засновниками ООН, закінчилося тим, що тема цих територій, прав цих націй на самовизначення була визнана внутрішньою справою Радянського Союзу. Це аналогічна схема. Мене тут, це перше, що мене турбує. Друге, зверніть увагу, в заключному документі по саміту Україна-ЄС цієї проблеми немає. Чому? Бо це лише форма. Але, на жаль, українська сторона до цього часу не дала зміст цієї форми. І третє, що турбує. Я би все-таки радив керівникам кримсько-татарського руху, Меджлісу, в тому числі і тим кримським татарам, які залучені зараз до розробки цієї теми, бути дуже обережними. Я ще раз кажу, досвід і аналіз діяльності російської дипломатії говорить про те, що подібне структурування приведе до наслідків, про які я кажу. Тоді буде неможливо не тільки з українського боку, Україна знаходиться в стані війни, а от особливо з європейського боку атакувати цю проблему. Тому що Росія вивалить цифри, які вона викладає, вкладаючи в питання розв'язання проблематики, там перше, друге, третє. Скажите, а вот с другой стороны, не наивно ли полагать, что Российская Федерация будет участвовать в некой платформе по деоккупации полуострова, учитывая, что они своим плебисцитом, которые провели внесение изменений в Конституцию, полностью сделали невозможным обсуждение, отчуждение каких-либо территорий. И, впрочем, это их постоянный рефрен. Они постоянно говорят, что тема Крыма закрыта, мы обсуждать с ним ничего не будем. Безумовно, надіятися на те, що російська дипломатія прийме і формально війде в цей процес складно, але вона буде проводити заочну дискусію. Причому заочну дискусію вона буде проводити, виходячи з власних інтересів. Це, про що зараз говорить президент Зеленський, можливо б було тільки за умови, що є якась сторона, і це вже питання, зокрема, в тому числі до вас, яка готова взяти на себе цю проблему, окрім України. Тепер питання в мене до кримських татар. Якщо це Туреччина, то вони в цьому зацікавлені чи ні? Бо та ситуація, яка зараз відбувається на Близькому Сході, в Середній Азії, вона може натякати на подібний крок. Але це кардинально змінить ситуацію в процесі розв'язання цієї проблематики. Я ще раз кажу, тому в цьому процесі очевидно, що не всі аргументи викладені сторонами. Але уже оце структурування впродовж останніх 1,5 роки, воно мене дуже тривожить. Так як і відсутність змісту, якийсь чомусь ні пан Зеленський як президент, ні міністр, ні заступниця міністра закордонних справ, яка очевидно, що тут є свого роду якби драйвером цього процесу, замовчують. Тобто вони не говорять про те, а що це буде з точки зору змісту, в яких формах це буде виливатися. Я ще раз кажу, я визнаю це як ймовірний варіант, якщо в цьому процесі є третя сила, про яку поки що не йде мова. Ну, недавно был брифинг с лидерами Меджлиса, где была также заместитель министра иностранных дел Украины Меджипара, которая сказала, никакие переговоры относительно деоккупации Крыма невозможны без участия представительского органа крымских татар, Меджлиса крымско-татарского народа, который в том числе будет привлечен к разработке, к созданию вот этой международной платформы по деоккупации полуострова. То есть это все-таки хороший сигнал. Да, в цьому випадку я приймаю цей сигнал, цей меседж, він є дуже важливим, а це означає, скажімо, що я тут солідаризуюся з позицією, що вона виступає як драйвер цього процесу, вона працює з відповідними представниками
кримсько-татарського середовища, але тоді питання, а зміст який цього процесу? Тобто ми говоримо про форму, а в що на цій формі буде йти мова? Да, про что будем говорить? Вот если собрать страны, вот эксперты говорят, обязательно нужны страны-участники Будапештского меморандума, Соединенные Штаты, Британия, страны Европейского Союза, те, которые нас системно поддерживают, в том числе страны Черноморского региона, Турция, Турецкая республика обязательно. Но если посмотреть, эти страны не и так нас поддерживают, они и так не признают оккупацию Крыма. Можно долго размышлять на тему того, насколько эффективны те санкции, которые они вводят, но так или иначе они есть. А вот что дальше? Что обсуждать, если там не будет России? Важливість цієї ситуації полягає ще й в тому, що сьогодні оцей силовий фактор, він стає основним ключем розв'язання подібних проблем. Подивіться на ситуацію: Білорусь, Нагорний Карабах, Киргизстан. Тоді питання, а де місце діалогам? І про що ці діалоги? Про Нагорний Карабах, яким більше 28 років, про Донбас, 7-й рік іде дискусія, про Киргизстан, де відбувається, по суті, 5-й відторгнення президента, і 3-й, по суті, можна назвати державний переворот. Ну, у них там вже 15 років революція практично. Так, безумовно. От вам як працюють з одного боку дискусії в рамках ОБСЄ і цих ідей, і як формуються відповіді на сучасному етапі. Тобто, насправді, не маючи відповіді на зміст цього процесу, дуже важко говорити. Я розумію, що можна відмахнутися і сказати, що все це буде, про це вестися розмова з точки зору нинішнього міжнародного права, ецетера, ецетера, ецетера. Але тоді, чому це не розв'язалося в рамках ОБСЄ? Чому відповіді на питання це нема в рамках Ради безпеки? І ще на що хочу звернути увагу. Подивіться, будь ласка, і співставте це з виступом президента Росії Путіна на онлайн Генеральній асамблеї, ювілейній асамблеї ООН, де він говорив про необхідність зняття санкцій, да? Правильно, це перше і друге. Але подивіться, який механізм було для цього використано, що треба, щоб постійні члени Ради безпеки ООН по-новому вернулися до питання формування безпеки, а за цим читається свого роду територіальний поділ, за цим читається, по суті, кримська-потсдамська тема, ялтинська і так далі. Тобто, насправді, з моєї точки зору, я би українській стороні, в даному випадку кримських татарам, радив би не поспішати рухатися в цьому напрямку і виводити цю тему, особливо з Нормандії. Вона зараз там присутня хоча б, як з українського боку, як колосальна прес, який може Україна використовувати, коли Росія починає свою антиправову діяльність в Криму і так далі. Після цього, коли вона буде структурно виведена, вже говорити навіть про звільнення тех 150 крымских татар. Но сейчас с нормандским форматом вы же тоже видите, что происходит. Российская Федерация постоянно выдвигает какие-то ультиматумы на трехсторонней контактной группе в Минске. Последнее это было изменение постановления Верховной Рады о местных выборах. А если не будет этого всего, они грозятся сейчас стрелять и так далее. То есть Российская Федерация всячески пытается оттянуть. Чому українська сторона не заявляє про вихід у випадку контрпродуктивності цих заходів, причому коли вона бачить, що російська сторона саботує виконання? Подивіться, саміт в черговий раз підтверджує відданість мінським домовленостям. Тоді питання, а чому така тактика поведінки української сторони? Замороження? Та ні, це не той конфлікт, який, ймовірно, піде по шляху замороження. А структуризація його, з моєї точки зору, несе в собі колосальну небезпеку, особливо для кримських татар. Ну вот недавно президент Украины Владимир Зеленский сделал такое заявление. Он сказал, что на примере Нагорного Карабаха мир, и мы должны сделать вывод, что никакого замороженного конфликта быть не может. Вот действительно ли это так? Ну, не випадково я всі ці роки кажу, що якщо Нагорний Карабах міг, ситуація могла там розвиватися по певній параболі, коли вона активізується, потім затихає, то у випадку з українським Донбасом це принципово неможливо. Подивіться, як останній місяць, який подається як всеохоплююче, безстрокове затища, перетворилося в пожежі. Пожежі ці тривали весь цей період. А це, по суті, були
свого роду такі проходи в мінних полях, розмінування територій за рахунок пожеж. І лише через 2 місяці, які видавалися режимом тиші, Генеральний штаб почав заявляти про те, що пожежі використовуються для того, щоб руйнувати оборонні інфраструктури української сторони. Ну це ж було зрозуміло з самого початку. А вот эти последние сейчас пожары на Луганщине, как вы связываете с действиями боевиков? Просто Зеленський сказав, що це ніяк не зв'язано. Це вже на сьогоднішній день доказано, що пожежі, які там тривають, спеціально організовувалися за рахунок світлошумових гранат, які випускалися для того, щоб підпалювати цю територію, і з основною метою цього робити розмінування, робити свого роду коридори в мінних полях, які там існують по лінії фронту. Більше того, це не дає можливості розвідникам спостерігати за тою стороною. А тепер скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день ОБСЄ доступу туди немає, українське спостереження за тою територією неможливо, і всі знають, що в цей час з противної сторони противник зміцнює свою оборону, підтягує туди зброю, підтягує туди боєприпаси, то виникає питання, на кого працює це затища? Ще не вистачало, щоб у цій ситуації українська сторона знову заявила про розведення військ. Тому я ще раз акцентую на тому увагу. Ніякої довіри в мене до російської сторони в цій ситуації немає. І оці заяви політичного керівництва України про те, що без розмови, це питання безумовно, але мова не йде про розмову з Путіним, мова йде про розмову з російською стороною як агресором, а не як союзником, чи, не дай Боже, як посередником у цій ситуації по розв'язання війни на Донбасі чи деокупації Крыму. Вот мы с вами несколько раз уже упомянули Нагорный Карабах. Хотелось бы еще несколько вопросов по этой теме. Вот как вам видится то, что сегодня там происходит? Это просто эскалация очередная или же все-таки это кардинально отличается, к примеру, от 2016 года? Я глибоко переконаний, що до подій у Білорусі, до подій в Нагорному Карабасі, до подій у Киргизстані має безпосереднє відношення російська сторона. Можна приводити найрізноманітніші аргументи про це, що там азербайджанці в Нагорному Карабасі, президент Алієв разом з турками вирішили атакувати позиції і так далі. Можна розповідати про там клановість у Киргизстані і так далі. Але зверніть увагу на тезу Путіна на Генасамблеї про необхідність нового, по суті, в лапки беру, нового поділу світу. Максимально, що хоче зараз показати Кремль, що без Москви як поліцейського на пострадянському просторі ці країни не зможуть розвиватися. І, на жаль, і попередня тема, і ця, вона просто вкладаються в цю концепцію. І тому, з моєї точки зору, зараз найправильніше було би вірменській і азербайджанській стороні ініціювати власний план розв'язання ситуації. Причому в умовах, коли Сполучені Штати відсторонилися від проблематики, коли Париж як посередник не проявляє активності, власне, двосторонній діалог зараз може сформувати відповідь. Якщо цього не буде, ситуація буде загострюватися. Кремль доб'ється своєї ролі поліцейського на пострадянському просторі за рахунок запалення оцих окраїн. Це завжди було одним із ключових тез зовнішньої політики імперського Кремля і в період Російської імперії, і в період Радянського Союзу. Тому я ще раз на цьому наголошую. Там без ролі і поведінки активної в розпалюванні цих конфліктів без Кремля не обійшлося. І ще одне. Зверніть увагу, будь ласка, з якої території зараз до Вірменії і Нагорного Карабаху заводяться російські підрозділи? З території Ірану. Ось вам ще одна відповідь на питання, до чого устремління свої має Кремль. По суті, це один в один говорить про те, що
зовнішня політика Російської імперії, Радянського Союзу і нинішньої Російської Федерації нічим абсолютно не відрізняється. Ну а с другой стороны, вот армянская сторона, вот сегодня уже Пашинян сказал, что они готовы к переговорам и пойти на уступки, ну а с другой стороны, азербайджанская сторона настроена очень решительно, они говорят, что будут идти до победного, я так понимаю, победное — это полностью освобождение всех оккупированных территорий. Причем Ильхам Алиев сейчас заручается полностью однозначной поддержкой со стороны Турецкой Республики. Эрдоган очень жестко высказывается. Такой риторики он себе в 2016 году, к примеру, не позволял. Вот о чем это говорит? Президент Азербайджану домагається реалізації міжнародного права в питаннях територіальної цілісності. І тут з ним сперечатися дуже складно. Я би просив би, зверніть увагу на позицію, яка зараз починає домінувати президента, колишнього президента Вірменії Тер Петросяна, який абсолютно чітко сказав, що в 1997 році, коли все це починалося, воно в собі несло відповідь на питання. І особливо 2006-2007 рік цю проблему можна було зняти. Але на той момент вірменська сторона під тиском Росії не пішла на це. Натомість, я ще раз кажу, Азербайджан домагається реалізації норм міжнародного права. І в даному випадку ніхто не принижує ні Вірменію, не звеличує Азербайджан, не підносить тут роль Туреччини. Просто важливо, щоб в цій ситуації були виконані норми міжнародного права. Добрі вони чи погані ці правила, їх треба виконувати. Тому що якщо не буде хтось їх виконувати, вимагати від протилежної сторони це буде неможливо. Останні липневі загострення, які відбулися на лінії фронту в Нагорному Карабасі, були також спровоковані російською воєнщиною. Ми зараз маємо відповідь Азербайджану на те. І тут, даруйте, але це треба чітко розуміти, Азербайджан відстоює і захищає свою батьківщину. Чего добивается Российская Федерация? Вот многие эксперты говорят, что, объясняют вот эту выжидающую позицию, которую сегодня заняла Россия, тем, что Путин просто мстит Пашиняну за цветную революцию, которую он устроил 2 года назад, в результате которой пришел к власти. Ця теза, яку ви озвучили, є емоційною складовою нинішнього процесу. Це вже власні стосунки Пашиняна-Путіна, тому що Пашинян став, по суті, одним з небагатьох президентів Вірменії, які робили ставку на співпрацю з НАТО. І, власне, оце, що зараз відбувається, це, по суті, відповідь Кремля на цю позицію Пашиняна. Але це емоційна складова. Тому що, насправді, тема сочинських зустрічей між президентом Туреччини і президентом Росії, вона в тому числі стосувалася ролі і місця цих держав на Близькому Сході, в Середній Азії. І в даному випадку тема Кавказу не випадала за рамки цієї позиції. Тому не випадково і тема Ірану, і тема Азербайджану, і тема Нагорного Карабаху там була. Але максимально чого домагається на сьогоднішній день Путін – це ролі поліцейського на пострадянському просторі. Тому для Кремля сьогодні немає значення, скільки загине. У нас есть телефонный звонок в студию. Зритель позвонил, чтобы вам его задать. Давайте услышим его. Алло. Так, добрий вечір. Да, добрый вечер. Озвучивайте, пожалуйста, ваш вопрос. Представьтесь. У мене запитання до пана Романа Безсмертного. Ви кажете, що Азербайджан він правий, це міжнародне право, звичайно, це ніби його територія. Але в мене таке запитання. Вірмени на цій території, народ, який жив ще з біблійних часів, це ще тисячоліття до нашої ери. Азербайджанці, вони прийшли на цю територію в середні віки. Це тюркський народ степів монголівських. Вибачте, це така сама армянська земля, яка, там, звичайно, все помішано, але казати, що це армянська земля, а не вірменська. Вибачте, все ж таки вірмени набагато тисячоліть раніше на цій землі жили, ніж вірмени. Дякую. Дякую вам за запитання. Зверніть увагу, я не казав про те, що на одній чи на іншій території мають ущемлятися представники якихось етнічних чи національних груп. Я казав про те, що ця територія належала відповідній державі. Для цього існує міжнародна правова база. Так само, як потреби, вимоги азербайджанців, які живуть на території вірменів, ніхто не має права ущемляти, так само і навпаки.
Це треба чітко розуміти. Але є встановлені міжнародним правом кордони. І цих кордонів треба дотримуватися. І в рамках цих кордонів вимагати реалізації права тих чи інших націй і народностей, в тому числі і на самовизначення. Те, що відбувалося в Нагорному Карабасі, явно носило Росією спровокований характер. По суті, ця війна між Вірменією і Азербайджаном була розв'язана ні азербайджанською, ні вірменською стороною. Ця війна розв'язана Російською імперією, Російською Федерацією. Якщо когось цікавить ця історія, якій більше 250 років, з штучним переселенням, яке влаштовувала Російська імперія, гендлюючи народами, те ж саме вона робила з Кримом, те ж саме вона робила з Донбасом, те ж саме вона робила з Придністров'ям. Запам'ятайте, там, де походив чобіт Російської імперії, там без кінця буде литися кров. Тому що там в порушення міжнародного права відбувалися етнічні чистки, переселення народів, штучне руйнування етнічного складу населення і так далі. Все це є складовими цієї війни. І тепер азербайджанці і вірмени несуть це покарання із-за дій Російської імперії. Про що ми говоримо? Там відповідь на поверхні лежить. Просто коли ми зараз назовні бачимо, що ніби воюють азербайджанці і вірмени, не хочемо помічати там зловісної ролі Кремля. Все, що зараз відбувається там, а там лється кров, це наслідки реалізації зовнішньої політики Російської імперії. Дуже дякую вам, Роман Петрович. Роман Безсмертний, екс-представник України в політичної підгрупи ТКГ з врегулювання ситуації на Донбасі та політичний діяч був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую вам. Ну а як редактора мені зараз підказує, з нами зараз на прямій зв'язку Андрій Павловський, політолог, експерт з питань соціальної політики. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю вас и вітаю наших глядачів. Добрый вечер. Ну, сейчас вот говорили про ситуацию в Нагорном Карабахе. Вот ваше мнение, что там происходит сейчас? Там відбувається фактично війна між Азербайджаном і Арменією. Зрозуміло, там спірна ситуація, але я погоджуюсь з вашим попереднім гостем, шановним паном Романом Безсмертним. Вся ця війна, конфлікт виник із-за імперської позиції Росії. Це Росія спровокувала це кровопролиття, і Росія діє за принципом всіх імперій: розділяй і владарюй. В даному випадку Росія грає на протиріччях між армянами і азербайджанцями. Ну, заради справедливості хочу сказати, що там же військові дії йдуть не стільки в Нагорному Карабахі, скільки навколо на територіях Азербайджану, навколо цього Нагорного Карабаху, тому що так зони безпеки, так звані, армяни захопили, окупували фактично 7 районів Азербайджану, не тільки Карабаха, а ще навколо Карабаха 7 районів. От саме за ці райони, наскільки я розумію, і точиться боротьба. Как вы считаете, чем это все закончится? Вот мы разговариваем с нашими экспертами, часть из которых говорит, что азербайджанской стороне удастся деоккупировать какую-то часть территории, они заберут буферную вот эту территорию, о которой, собственно, и заявляли недавно, там 7 населенных пунктов, потом еще несколько районов освободили. Вот вчера было заявление о 3 освобожденных селах и так далее. Вот как вы думаете, им удастся пройти дальше полностью деоккупировать свои территории, или все-таки дойдут до определенной точки и потом возобновится переговорный процесс, как говорят вот многие эксперты сейчас? Зараз з того, що до нас доходить, Азербайджан має певні військові успіхи. І наскільки я розумію, він підтриманий Турцією, налаштований хоча до того, щоб звільнити хоча б ці райони навколо Карабаха, які були захоплені Арменією. Да? А там далі, я не думаю, що вони підуть в сам Карабах. Вже як будуть звільнені ці території, то, скоріш за все, почнеться переговорний процес на пост.
какая будет позиция Российской Федерации? Вот мы сейчас видим, как Армения всячески пытается ее втянуть как участницу ОДКБ в этот сей конфликт. Какую роль займет сейчас РФ, как вы думаете? Ну, зараз ви бачите, ми бачимо такий дивний нейтралітет з боку Росії, да? Яка прямо не підтримує Арменію, хоча до того вона і військово, і економічно підтримувала Арменію. В силу різних причин. І це надихає Азербайджан і Туреччину для того, щоб досягнути певного успіху в цьому конфлікті. Спасибо вам большое. Андрей Павловский был с нами на прямой связи. Политолог, эксперт с питань социальной политики. Давайте сейчас свяжем к нам в эфир Азербайджан. Рахман Гаджиев, политолог, главный редактор информагентства First New Media. С нами сейчас на прямой связи. Рахман, беселям алейкум. Алейкум салам. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, расскажите о последних новостях. Что сейчас там происходит, с какой интенсивностью идут боевые действия? Ну, спасибо за вопрос. Последние дни, как вы знаете, последняя неделя для Азербайджана, она, конечно, особенная, потому что наша армия проводит контрнаступательную операцию против оккупационных сил Армении, оккупировавшей 20% нашей территории. Сами факты говорят сами за себя. Кто отступает, а кто наступает, я думаю, это следует как минимум из риторики, из действий руководителей стран, потому что, как вы знаете, армянский лидер обзванивает ежедневно, уже, по-моему, он 4 или 5 раз звонил президенту России, неоднократно звонил европейским лидерам, пытался поговорить с Трампом, тот, правда, не стал, сославшись на коронавирус. Президент Азербайджана никого не обзванивает, а азербайджанская армия действует в рамках поставленных задач и уже освободила ряд стратегических высот, город Джабраил и селение в Джабраильском районе. К сожалению, конечно, сопровождаются боевые действия потерями, безусловно, с обеих сторон. Азербайджан теряет солдат, но, как нам известно, армянская сторона теряет куда больше, что, собственно говоря, является необычным, потому что, как правило, наступающая сторона должна терять больше, но современная военная наука, она изменилась. Сегодня война — это не просто атака людской, так сказать, человеческой массы. Сегодня воюют в том числе и высокотехнологические вооружения. В нашем случае это, конечно, дроны в том числе, которые являются основной ударной силой азербайджанской армии в этой операции. Должен сказать, что больше всего, конечно, из новостей, которые поступают с фронта, нас печалит гибель гражданского населения, потому что Азербайджан, и мы об этом говорили неоднократно. Сегодня, кстати говоря, к нашим воззваниям также присоединился и ЮНИСЕФ, который заявил о том, что надо прекратить убивать детей. В Азербайджане есть, значит, погибшие и пострадавшие. А есть вот какая-то цифра, потому что армянская сторона заявляет об одном количестве. Да, значит, пострадал не один десяток, более 5 десятков гражданских лиц ранены и около 30, если я не ошибаюсь, уже погибших. Во всяком случае, на тот момент, когда данные были у меня. Это к несчастью, я сейчас точно цифру назвать не могу, потому что под рукой статистики у меня нет. Но могу вам перечислить поименно нескольких жертв армянских оккупационных сил. Я бы хотел, например, упомянуть мальчика, который... 13-летний мальчик, по поводу его гибели, Шахрияр Гурбанов его зовут, по поводу его гибели даже высказалась ФИФА, это Всемирная футбольная федерация, которая направила семье мальчика письмо с соболезнованием. Он был юниором, футболистом, подавал надежды, но жизнь оборвалась из-за пули. Причем это произошло, если мне память не изменяет, близ Нафталана. А это город, находящийся на приличном удалении от боевых действий. И, кстати говоря, должен сказать, что страдают люди не только в зоне боевых действий. Армяне обстреливают из крупнокалиберных орудий города, которые расположены на приличном удалении, такие как Гянджа, Барда, Мингиче-Вир, где вообще расположено крупнейшее на Южном Кавказе водохранилище, и любая катастрофа приведет к просто невиданному ущербу всей экологии всего Южного Кавказа. Я не понимаю, честно говоря, столь безответственных обстрелов с армянской стороны. Одна из бомб угодила, буквально она приземлилась, не разорвавшись, аккурат перед энергоблоком
крупной электростанции, которая находится в этом городе. Одним словом, события, конечно, пугающие, печальные, но в Азербайджане есть абсолютное единение, люди понимают, что борются за родную страну, моральный дух на высочайшем уровне, и нет ни капли сожаления по этому поводу, мы готовы выполнять. А вот вы когда говорите про обстрелы, уточняющий вопрос, когда вы говорите про обстрелы с армянской стороны, это вы имеете в виду, что это? Обстрелы с стороны непризнанной Нагорно-Карабахской республики или откуда? Чтобы вы понимали ситуацию, нет никакой непризнанной или там еще какой-то Нагорно-Карабахской республики. Есть марионеточный режим, который создан Ереваном, 50% как минимум официально всех бюджетных расходов. Это прямой трансфер из госбюджета Армении. Никаких войск, там, самообороны или еще чего-то там нет. Посмотрите, кто объявляет сейчас всеобщую мобилизацию. Это Армения. Да. Чей лидер приезжает на фронт, это Пашинян, чей министр обороны и глава пресс-службы ежедневно публикует сводки с фронта. Мы воюем с Арменией. А, к сожалению, обстрелы проводятся не только с оккупированной территории Нагорного Карабаха, но и из самой Армении, и об этом Азербайджан заявлял. Азербайджан знает, почему это делается. Для того, чтобы вовлечь в конфликт третью сторону, а именно ОДКБ, Россия, которая по уставу должна защищать в случае агрессии на территории Армении эту страну. Вот Азербайджан на эти провокации не поддается. Вот у нас буквально 30 секунд до завершения нашего эфира. Насколько сегодня решительно настроено азербайджанское руководство? Ильхам Алиев говорил, что будут идти до победного. Где вот этот вот победный конец? Или все-таки дойдут до какого-то периода и будет возобновлен переговорный процесс, к чему призывает сегодня мир? Буквально понятно. Переговорный процесс, будем надеяться, будет возобновлен, хочется в это верить. Президент выдвинул четкие условия, которые необходимы для того, чтобы восстановился мир. Это первое условие — признание территориальной целостности Азербайджана, причем Пашинян должен произнести, что Карабах — это Азербайджан. Условия, поставленные Азербайджаном, это условия, выдвинутые еще в 1993 году СБ ООН, то есть 4 резолюции, требующие того, чтобы армянские оккупационные силы убрались с территории Азербайджанской республики. И более того, Пашинян должен извиниться перед азербайджанским народом за оскорбление, которое он нанес своими необдуманными провокационными действиями за последние несколько лет. Соответственно, я думаю, что мир может быть восстановлен, когда армянская сторона выполнит требования, поставленные президентом Азербайджана. Если этого не произойдет, будем воевать до победного конца, как это делали наши деды, как это делали наши отцы. Мы останавливаться не собираемся. Если только нам не будет отдан какой-то приказ со стороны Верховного главнокомандующего в случае, если Армения выполнит поставленные перед ней условия. Очень коротко, много добровольцев пошли на фронт? Я вам скажу так, добровольцев более чем достаточно, настолько, что в настоящее время у нас в стране, в республике, особенно в столице, полиция отлавливает желающих отправиться на фронт вне, которые пытаются сделать это в обход, скажем, военкоматов. То есть их просто вылавливают и обратно домой. Настолько их много. Çok sağ olunuz. Спасибо вам большое. Рахман Гаджиев, политолог, главный редактор информагентства First New Media с Азербайджана, был с нами на прямой связи. Но я, к сожалению, вынуждена с вами попрощаться. Но вы не отключайтесь, оставайтесь с Первым Крымско-Татарским. Буквально через несколько минут эфир продолжит Прайм. Может, добавив Корушкенджи Архадаш.